Працюючи у школі 24-й рік, випустила у світ багатьох неймовірних дітей. Хочу зараз, у цей нелегкий час, нагадати про себе кожному, хто вже дорослий і самостійний, кожному, кого я досі люблю і пам'ятаю. Привіт, мій любий учню! Хочу тобі сказати те, що дуже важливе. Пам'ятаєш, я тебе завжди вчила бути чемним. Так от, будь чемним, вали рашиста швидко. Пам'ятаєш, я говорила, що битися недобре. Забудь, бийся добре і до останнього. А пам'ятаєш, я тебе сварила за нецензурну лексику. Не зважай, вказуй рашистам напрямок правильно. І пам'ятаєш, скільки разів я ловила тебе із цигаркою? Забий. Викурюй загарбників звідусіль. Ну і, звичайно, будь охайним. І чищай під нуль. Доброго вечора, ми з України.